відпустка. Цілий рік ми чекаємо на неї. Як обрати місце, як розпланувати час та справді відпочити? Щоб це було заняття, яке не утомляє вас і не істощає емоціонально. Тому що во время відпочинку ми можемо настільки настолько стараться, настолько много получать впечатлений, и того же общения тоже можно, скажем так, перебрать, переесть. Вот, что отдых превращается в работу, но на другом уровне. Ідея відпустки в тому, щоб людина змінила свою діяльність, дала відпочинок нервовій системі та підзарядилась новими враженнями. Тому важливо правильно спланувати час. Важно в этом планировании учитывать время, которое вы хотите ничего не делать. Возможно, это будет несколько дней на пляже. Важно в этом планировании учитывать время, которое вы хотите провести с близкими, родными, друзьями. Возможно, это будут поездки, туры куда-либо. Вот. И обязательно в планах нужно оставить 3-4 дня в конце отпуска для адаптации. Тому повернутися з поїздки, а завтра на роботу – це не варіант. Інакше ви знову відчуєте себе втомленим. Але буває і так, що через модні поради та розмаїття бажань людина не може визначитись, куди ж їй поїхати. Написати кілька варіантів того, як я можу його провести. Могу, да? То есть в соответствии со своими возможностями, временными, денежными ресурсами и так далее. Вот. А потом прислушаться к себе, где именно. Да? Я не могу быть одновременно везде, я не могу побывать во всех местах, которые, в принципе, теоретически могу объехать. Но выбрать, что мне ближе на данный момент, можно. Тому дослухайтеся до себе. Також бажано не їхати на відпочинок одразу після робочих днів. Залиште 2-3 дні на збори. Если плотный график рабочий и сразу же поездка, то это может быть связано со стрессом. Потому что нужно успеть подготовиться, нужно собрать вещи, нужно учесть все мелочи перед дорогой. Вот. И для этого нужно, допустим, несколько дней, ночей быть в напряжении. І ось ви в омріяному місці. Звісно, природнім є бажання поділитися враженнями в інтернеті, але так ви знову поринете у інформаційний вир повсякденності. Ещё один маленький нюанс, маленькая ловушка в этом. Если есть зависимость от того, как я выгляжу, то отпуск будет сопряжен с тем, чтобы показывать красивую картинку. Вот, для того, щоб це красиво виглядало, допустим, на селфі чи в соцсетях. Отже, бажаємо, щоб вам на все вистачило часу і ви справді відпочили. До студії «Нового дня» завітав начальник управління з питань молоді та туризму Миколаївської облдержадміністрації Олександр Максименко. Вітаємо вас. Добрий ранок. Тож, як можна цього літа оздоровити миколаївських дітей, миколаївських дітлахів, не виходячи за межі нашої області? І що може запропонувати наша Миколаївщина? Справа в тим, що я призначений на посаду трохи більше місяця, як працюю. І я раніше не знав, що саме держава надає такі послуги для наших дітей, а саме фінансує їх відпочинок на морі. Це пільгові категорії дітей, це діти, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки. І я був дещо здивований, коли почав з цим працювати, дізнався, наскільки це масштабно. Тобто в нас за кошти обласного бюджету за цей час оздоровлюється 600 дітей. За це літо ми оздоровимо. І це дуже приємно. Вже проведені конкурси, вже діти, вже друга зміна оздоровлюються. І я приїжджав до них. Це в нас табір «Маяк» в Очакові та табір в Рибаківці «Маяк» і «Динамо» в Очакові, де відпочивають наші дітки. І я був здивований умовами і тим настроєм, що мені, на жаль, за час мого дитинства не вдалося відвідати табори влітку. І оцей настрій – це те, що діти там переживають, це те, що вони займаються спортом, спілкуються, це море, це справжній відпочинок. Треба зауважити, що це не тиждень,
не декілька днів, все 3 тижні відпочинку, що мені здається, це вагомий вклад в цілий рік навчання, в наступний навчальний процес дитини. Це дійсно справді серйозний внесок в її оздоровлення. Справа в тим, що це робота психолога, так, це відновлення дитини, це справжній, так би мовити, поштовх до її розвитку, до того, щоб вона могла ще більше, ще краще провести майбутній навчальний рік. Також хотів зазначити, звернути вашу увагу, що ми оздоровлюємо також дітей не лише з області, районів, так, в нас, на наших Миколаївському узбережжі відпочивають миколаївські діти з міста. Це відпочинок і з інших областей та міст. Львівська область, Львів в нас відпочиває, Київська область, Київ, Кіровоградська область, Кривий Ріг, Черкаси, всі ці регіони, райони і багато інших обирають для відпочинку саме узбережжя Миколаївської області та табори Миколаївської області. Це 19 таборів наразі функціонує і працює на нашому узбережжі. От таким чином в нас... Хотілося б дізнатися, ви сказали 600 діточок, хто мав змогу отримати пільговий відпочинок і за кошти держави дійсно отримати такий внесок на наступні роки і відчувати себе оздоровленим? Як я вже зазначив, це діти, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Також, крім того, це діти сімей, родин, учасників АТО, учасників ліквідаторів Чорнобильської трагедії станції. Так, оці діти наразі відпочивають в нас на нашому узбережжі. Ви казали, що було проведено конкурс. На якій конкурсній основі був відбір діточок? Діточок районні управління профільні молоді, освіти, спорту дітей відбирають, так, відносно того, тим критеріям, що входить до дітей, що потребують особливої соціальної уваги та опіки. І ми вже домовляємося там за трансфер, ведемо комунікацію та роботу з таборами, що діти відпочивають. Тобто ми цю роботу будуємо з районними управліннями профільними освіти, молоді. Миколаївщина оздоровлює не тільки своїх дітей, як ви зазначили, вона ще й готова приймати гості. Наскільки зараз розвинена санаторно-пансіонатна сфера у нашому місті та області, і що ми можемо запропонувати не тільки для жителів нашої області, а й для наших гостей? Стосовно відпочинку в таборах, так, я хотів би зазначити, що звичайно, що діти не користуються там якимось там рівнем. Всі ми розуміємо, що наші табори це такі залишені після радянських часів, але я був приємно здивований, що це все ж таки належний рівень, що все необхідне діти отримують, і що найголовніше, наші табори, вони дійсно вкладають і відновлюють свою інфраструктуру, створюють умови та вкладають в кошти в розвиток своєї бази, свого табору. І я теж на це звернув увагу. Новий спортивний майданчик, я б навіть комплексом його назвав, на базі «Маяк». І я дивився, як діти займаються там спортом. І це дуже чудово і класно, тому що їх комфортні умови – це запорука їх доброго настрою, доброго відпочинку. І в них це є. Також звертаю увагу на той колектив, що працює з дітьми, це і адміністрація таборів, це досвідчені фахівці, котрі щоденно працюють над комфортом та настроєм, що найголовніше, настроєм наших дітей.
тому що ці посмішки, ці емоції, що в них там зараз є, коли я приїжджаю, і це просто інший світ. І над цим також треба зазначити, вважаті працюють дуже добре, так, всім їм дуже великий респект, дякую за те, що вони так сумлінно і добре виконують свою роботу. Ви особисто завітали до таборів відпочинку миколаївських дітей. Чи можна сказати, що ваше управління займається ревізіями, перевірками у дитячих таборах відпочинку? Мої візити, коли діти вже є в таборі, коли вони вже відпочивають, це просто, напевно, переконатись в тому, що робота була проведена добре до того, як вони туди приїхали. Тому що перевірки і належний стан цих таборів, це, звичайно, проводиться до того, як діти вже приїхали. Так вони проходять перевірки, вони відповідають критеріям та нормам, що передбачені, тому, звичайно, що робота проводиться до того, як діти приїдуть, а візити під час відпочинку – це лише переконатися, що все добре, і проконтролювати, як іде робота. Окрім відпочинку на узбережжі Чорного моря, чим займається ваше управління у розвитку самої молоді? Тому що літо – це пора канікул як у миколаївських школярів, так і у миколаївських студентів, і їх також необхідно чимось зайняти, щось їм запропонувати. Я хотів би звернути вашу увагу і зазначити, що ми говоримо про Миколаївську область, про сели та райони Миколаївської області. Мені, як людині, що виросла в місті, звичайно, що проблеми дітей в селі, вони специфічні. І вони потребують значно більшої уваги, тому що рівень дозвілля, так, можливості, те, що отримують діти в місті, звичайно, відрізняється. Тому от на це треба звертати увагу, і ми вже можемо говорити про те, що маємо знаходити підхід до розвитку молоді в селах, зважаючи на децентралізацію. Так, створюються нові об'єднані територіальні громади, котрі вже мають більший ресурс та більше можливості для того, щоб приділити увагу молоді, їх розвитку, їх життю на селі. Тому в наше управління наразі ставить собі за мету, щоб в кожній об'єднаній територіальній громаді, в виконавчому комітеті була передбачена штатна одиниця, котра безпосередньо би займалася щоденно розвитком та умовами життя молоді. Це прийняття програм відповідних територіальних громад і їх можливість їх фінансування. Фінансово-календарні плани, їх діяльність, їх проекти, котрі вони впроваджують в селах, в районах Миколаївської області, щоб вони з обласним управлінням мали спільний план, спільну дію, щоб ми мали змогу їх підтримати та коректувати. Наприклад, проект створення молодіжних центрів. Дуже актуальна річ, тому що наразі дійсно молодь в селі, ну, позбавлена місця, де вона б мала змогу провести вільний час після навчання в школі. Так? Ми знаємо, що не завжди будинки культури працюють, не в всіх селах. І ми всі вони мають чіткий там режим роботи до такої-то години. Чим після того займатися? Доступ до інтернету, просто просте спілкування між дітьми ввечері, де воно відбувається наразі. Відкриття там спортзалів в школі, що можливо зробити після навчання. От всі ці проблеми і питання, мені здається, можливо вирішити шляхом створення молодіжних центрів при школах, при будинках культури, при бібліотеках, де молодь саме в вечірній час мала змогу проводити своє дозвілля. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. За вашими словами, ви обіймаєте цю посаду зовсім нещодавно, але, можливо, у вас вже є якісь слова звернення до громадян Миколаївської області, до миколаївської молоді? До миколаївської молоді, звертаючись, я хотів би зазначити, що
управління молоді та туризму має великі плани на підтримку вас та співпраці з вами. Я звертаюся до вас з пропозицією співпраці. Звертайтесь до нашого управління, знайти нас в інтернеті неважко, це соціальні мережі, Фейсбук, на сторінці обласної державної адміністрації, завжди готові до співпраці та підтримки. Дякую. Дякуємо, вам. Що завітали сьогодні до нашої студії, сподіваємось на вашу корисну, активну подальшу роботу.